У Сумах відбувся перший чемпіонат міста з гри «Еліас». Її суть – пояснити те, що записано в завданні, без використання однокореневих слів. Змагалися 4 команди по 20 людей – студенти та випускники вишів різних спеціальностей. Интересно, с друзьями любим поиграть вечерами. Ну, нравится. Мы завжди в неї граємо, коли збираємось такої великої компанії, знаєте, вона така дружня, коли розумієш один одного з напівслова, і це дуже круто. Надівається воно на голову. Да. Ага. А, але чешеться. Але голова чешеться. Шапка. Яка? В'язана шапка. Шерстяна шапка. Шерсть. Махрона. Не шерсть, а по-другому. Бавовна. Вовна. В'язана. По-другому. Хутрова шапка. Так. Є! Учасники повинні розказати слово за допомогою синонімів, антонімів, не використовуючи спільно коренних слів. Тобто ти думаєш, поповнюєш свій словосний запас. Маленька, то антонім. Антонім маленький. Старша сестра. Ні, маленький. Антонім. Великий. Так, далі не сестра, а місяць. Ця гра дуже корисна не тільки, скажімо, як форма от розважальна, як розважальна практика, так, але як і ще і навчальна форма, тому що, наприклад, вивчаючи тему лексика, лексичне значення слова або опановуючи іноземними мовами, от це може бути прекрасним навчальним інструментом, тому що гра створює гарну, дуже добру, гарну атмосферу. По-друге, вона спонукає от гравців виходити за рамки усталеного, шаблонного бачення світу і розвивати мовлення, так, розвивати креативність мислення.